Пані та панове, воїни Самсону, благодійний турнір з бойових мистецтв на честь загиблих бійців продовжується. І ще один поєдинок з кікбоксингу за версією К1. Отже, пані та панове, зустрічайте бійця з міста Одеса, який також представляє бійцівський клуб «Зевс», призер чемпіонату Європи з кікбоксингу. Призер чемпіонату світу з кікбоксингу Олександр Воронцов! Пані та панове, зустрічайте його опонента, чемпіона Херсонської області з ММА. Чемпіон Херсонської області з боксу та бойового самбо Владислав Кридасов! Судді Олександр Богославський, Михайло Кремінський, Олександр Буряк. Головний суддя і рефері, суддя міжнародної категорії Володимир Шевченко. Отже, у червоному куті призер чемпіонату Європи з кікбоксингу, призер чемпіонату світу з кікбоксингу Олександр Воронцов. У синьому куті чемпіон Херсонської області з ММА, боксу та бойового самбо Владислав Кридасов! Пані та панове, три раунди по три хвилини. Другий бій основної сітки сьогоднішнього карду. Ще один поєдинок в кікбоксингу за правилами К1. Олександр Воронцов і Владислав Кридасов. Два представники Одеси, які зійдуться зараз між собою. Обидва хлопці чудово знає свою справу. Воронцов – призер чемпіонатів Європи і світу з кікбоксингу. Кридасов в Херсонській області вигравав змагання з ММА, з боксу і з бойового самбо. Ну, зараз треба сконцентруватися тільки на кікбоксингу. І цікаво, що Кридасов на 6 кілограмів на церемонії зважування переважив Воронцова. Зрозуміло, що це те, що може зіграти на його користь. Але водночас бачимо, що Воронцов намагається різкість взяти. До корпусу правою рукою дотягнувся Кридасов своєму опоненту. Намагається підходити Воронцов, але Кридасов жорстко пробиває правою рукою, цього разу вже в голову своєму супернику. І Воронцов знайшов можливість чітко пробити лівою ногою по корпусу, після цього правою рукою в голову. Попередній бій серйозно підняв планку очікування від сьогоднішнього турніру.
Хлопці влаштували справжню колотнечу. Хочеться вірити, що воронцовий Градасов не відставатимуть від них. Не влучає. Воронцов, але при цьому не зупиняється після невдалого удару першого. Продовжує свою атаку. І влучання його знайшли. Фронткік. Неточний Градасова. За це він пропускає постигну від свого опонента. Намагається перекриватися колінами від свого опонента. Воронцов, підходячи до нього, жорстко пробиває лівою ногою по корпусу. Після цього спроба спінінг бекфісту від нього. Це вже було неточно. Гарно. Я постигнув своєму опоненту ногою. Воронцов, після цього джеб жорсткий. Не влучає. Градасов. Воронцов на ногах гарно відпрацював, відскочив від свого опонента. І зараз вже він підтискає. Правою намагається через руку Градасов пробити. Показує атаку руками, а насправді лоу-кіком пробиває Воронцов. Намагається підготувати свою атаку Воронцов. Як класно він пробиває. Удар коліном після тайського клінчу, і рефері каже, що це було недозволено. Не відраховує він Градасову. Чудову атаку спочатку Олександр Воронцов провів із ударами розворот, з розвороту. І після цього, судячи з усього, більше ніж один раз пробив коліном після тайського клінчу. Ну і загалом той удар навіть коліном, який відбувся, не відразу після клінчу стався. Не зарахований нокдаун, але Градасов отримав серйозне пошкодження. І зрозуміло, що це може вплинути на поєдинок. Воронцов заграє трохи з публікою і виводить з рівноваги свого опонента, натякаючи на те, що ногу треба пошукати десь там, серед глядачів, після такого невдалого удару. Перекривається від лоу-кіка Воронцов. Намагається джеба напружувати свого опонента. На захист приймає ось цей удар у виконанні Градасова Воронцов. А ось тут вже боїться синього кута, дотягується. Ок! На цьому бій, судячи з усього, закінчується. Олександр Воронцов побачив атаку Градасова, він захищався від неї і скористався тим, що суперник був неприкритий, беззахисний, без оборони. І Олександр Воронцов класно пробуває ногою. На цьому для Владислава Градасова бій закінчується. Ще розсічення у нього на голові ми бачимо. Чудове завершення бою, красивий нокаут. Але водночас відзначаємо жорстокість цього виду спорту. Хочеться тільки позичити Владиславу Градасову якомога швидшого відновлення. Задля того, щоб серйозного пошкодження він не зазнав. Ось тут Градасов дотягується лівою ногою. Після цього фронт-кік у його виконанні хапає за ногу свого опонента. Воронцов ногу відпускає і після цього хай-кік б'є в голову. Тут же все чітко. Ногу відпустив і після цього тільки пробиває. Не тримаючи ногу свого опонента, відпустив і далі хай-кік. Градасов потягнувся правою рукою до свого опонента, але даремно. Геть розбалансований з незахищеною головою. Пропускає він надзвичайно болючий удар, який завершується для нього нокаутом і розсічення. Олександр Воронцов закриває цей бій вже в рамках першого раунду. Ну а Владиславу Градасову ми зичимо відновлення на щастя. Він підвівся, на щастя, він самотужки клітку покидає. Хочеться вірити, що найбільше, що в нього буде боліти, це душа бійцівська після поразки. А не тіло. Друзі, слава Богу, всі на ногах, своїми ногами виходять з клітки. Справу пробити спільний бекфіст. І ваші оплески переможцю. Подивіться на цей вовток. І ось тут красива атака від нього, закручує. На 2 хвилині 42 секунді першого раунду. Нокаутом перемагає Олександр Воронцов. А ось це завершення. Для нагородження я хочу запросити головного свого опонента Воронцов. І після цього пробуває ногою в голову. І знов таки віце-президента Федерації греко-римської боротьби Романа Терентьєва.